Друзі, вітаю! Ми пройшли величезний шлях вивчення складнопідрядних речень і на цьому занятті перевіримо, чого навчилися. Згадаємо визначення складнопідрядного речення. Це складне речення, у якому одна частина є головною, а інша – підрядною. Граматично залежить від головної і з'єднується з нею за допомогою підрядного сполучника або сполучного слова. Складнопідрядні речення можуть бути з'ясувальними, означальними та обставинними. Підрядні з'ясувальні речення відповідають на питання відмінків «хто», «що», «кого», «чого», «кому», «чому», «кого», «що», «ким», «чим», «на кому», «на чому». Наприклад, ви знаєте, як липа шелестить. Підрядні означальні речення пояснюють іменник або займенник у головній частині, відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». Наприклад, «як радію за ту я людину, що загублену радість знайшла». Підрядні обставинні речення поділяються на 9 видів – місця, часу, способу дії ступеня, причини, мети, умови, наслідку, порівняння та допусту. Наприклад, коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Це складнопідрядне з підрядним умови. Також ми вивчали складнопідрядні речення з кількома підрядними і типи підрядності між ними. Згадаємо, що в реченнях із послідовною підрядністю кожна наступна частина залежить від попередньої. У реченнях з однорідною підрядністю кожна підрядна частина залежить від головної. У реченнях із неоднорідною підрядністю підрядні частини по-різному пояснюють головну частину. Потренуємося. Установіть відповідність між реченням та видом підрядного. Перше. Людина звелась над світом усього живого насамперед тому, що горе інших стало її особистим горем. Друге. Якщо весь час говорити «а що, якщо», то все життя сидьма просидиш на місці. Третє. І хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити й жить. Четверте. Прийде час, коли наука випередить фантазію. П'яте. Хай лютує й казиться зима, все здолають людські теплі руки. Варіанти відповідей. А. Означальне. Б. Умови. В. Причини. Г. Способу дії ступеня. Д. Допусту. Визначимо вид підрядного. Перше речення. Людина звелася над світом усього живого насамперед тому, що горе інших стало її особистим горем. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Людина звелася над світом усього живого насамперед тому, чому, з якої причини, що горе інших стало її особистим горем. Питання «чому» і сполучник «що» свідчать, що це складнопідрядне речення з підрядним причини. Варіант В. Друге речення. Якщо весь час говорити «а що, якщо», то все життя сидьма просидиш на місці. Поставимо питання. Все життя сидьма просидиш на місці за якої умови, якщо весь час говорити «а що, якщо». Питання «за якої умови» та сполучник «якщо, то» свідчить, що це складнопідрядне речення з підрядним умови. Варіант Б. Третє речення. І хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити й жить. Поставимо питання від головної до підрядної частини. І хочеться так любить, як і якою мірою, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити й жить. Це складнопідрядне речення з підрядним способом дії й ступеня. Варіант Г. Четверте речення. Прийде час, коли наука випередить фантазію. Поставимо питання. Прийде час який, коли наука випередить фантазію?
Тут підрядна частина пояснює лише іменник головної частини – час. Це складнопідрядне речення з підрядним означальним. Варіант А. П'яте речення. Хай лютує і казиться зима, все здолають людські теплі руки. Ставимо питання. Все здолають людські теплі руки, незважаючи на що? Хай лютує і казиться зима. Це складнопідрядне речення з підрядним допустом. Варіант Д. Чудово! Спробуємо тепер визначити, яка схема відповідає якому реченню. Сполучники пропущення. Перше, третє і четверте речення мають спочатку головні частини, а потім підрядні. Тому перша схема відповідає їхній структурі. У другому і п'ятому реченнях спочатку розташовані підрядні частини, а потім головні. Тому друга схема відтворює їхню структуру. Продовжимо. Знайдіть у тексті складнопідрядні речення. Визначте вид підрядності та вставте пропущення знаки. Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Важливо вчитись користуватись інтернетом, як ми вчимось керувати автомобілем, щоб дотримуватись правил безпеки на дорогах. Те, що приносить нам багато користі, може приносити й шкоду. Наприклад, кібербулінг – це переслідування і умисне цькування людини в соціальних мережах, форумах, чатах за допомогою мобільного зв'язку тощо. Ми маємо пам'ятати, що такі дії незаконні. І якщо хтось пише вам ненависні повідомлення або коментарі, погрожує чи залякує, то варто розповісти про це дорослим і заблокувати хейтера. Навіть коли ми просто граємо в ігри, скролимо стрічку в Інстаграмі або читаємо корисну інформацію в соціальних мережах, ми все одно можемо стати жертвами інтернет-шахраїв. Будьте обачні в інтернеті і користуйтесь ним свідомо. Перше речення. Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Просте. Друге речення. Важливо вчитись користуватись інтернетом, як ми вчимось керувати автомобілем, щоб дотримуватись правил безпеки на дорогах. Воно складне. Складнопідрядне з кількома підрядними. Поставимо питання. Важливо вчитись користуватись інтернетом подібно до чого? Як ми вчимось керувати автомобілем? Для чого? Щоб дотримуватись правил безпеки на дорогах. Перша підрядна частина – порівняльна. Друга – мети. Кожна наступна частина залежить від попередньої. Отже, в цьому реченні послідовна підрядність. Між усіма частинами ставимо коми. Третє речення. Те, що приносить нам багато користі, може приносити й шкоду. Також складнопідрядне. Поставимо питання. Те може приносити й шкоду. Що? Що приносить нам багато користі? Це підрядна з'ясувальна частина. Підрядна частина стоїть усередині, тому з двох боків виділяється комами. Четверте речення. Наприклад, кібербулінг – це переслідування і умисне цькування людини в соціальних мережах, форумах, чатах за допомогою мобільного зв'язку тощо. Просте. Ускладнене однорідними обставинами. Між ними мають стояти коми. Після вставного слова «наприклад» також має стояти кома. П'яте речення. Ми маємо пам'ятати, що такі дії незаконні. Ставимо питання. Ми маємо пам'ятати, що такі дії незаконні. Це складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною. Між головною і підрядною частиною ставимо кому. Шосте речення. Якщо хтось пише вам ненависні повідомлення або коментарі, погрожує чи залякує, то варто розповісти про це дорослим і заблокувати хейтера. Речення складне. Має дві граматичні основи. Поставимо питання. Варто розповісти про це дорослим і заблокувати хейтера. Чому? За якої умови? Якщо хтось пише вам ненависні повідомлення або коментарі, погрожує чи залякує. Це складнопідрядне речення з підрядним умови.
маємо поставити коми між головною та підрядною частинами. Також обидві частини ускладнені однорідними членами речення. Потрібно поставити коми там, де між ними немає сполучника. Сьоме речення. Навіть коли ми просто граємо в ігри, скролимо стрічку в Інстаграмі або читаємо корисну інформацію в соціальних мережах, ми все одно можемо стати жертвами інтернет-шахраїв. Також складнопідрядним. Ми все одно можемо стати жертвами інтернет-шахраїв, коли ми просто граємо в ігри, скролимо стрічку в Інстаграмі або читаємо корисну інформацію в соціальних мережах. Це складнопідрядне з підрядним часу. Ставимо кому між головною та підрядною частинами. Підрядна частина ускладнена однорідними присудками, тому потрібно також поставити кому між ними там, де немає сполучника. Сполучник сурядності або поєднує однорідні присудки. Вживається лише один раз, тому кома перед ним не ставиться. Восьме речення. Будьте обачні в інтернеті і користуйтесь ним свідомо. Просте, не ускладнене. Тому розділових знаків тут не буде. Ось так виглядатиме наш текст з усіма розділовими знаками. Ось і все. А ми з вами пройшли довгий шлях вивчення складнопідрядних речень, і я безмежно вами пишаюсь. Маленькими кроками ми дійшли до великої мети. Обов'язково закріпіть знання за допомогою тестів і додаткових завдань у конспекті до уроку. До нових зустрічей!